Блокпост – місце влучання, катівня та могили невідомих. В Дніпрі курсантам Дніпровського державного університету внутрішніх справ відтворили місця злочинів російських окупантів. Так, майбутні поліціянти вивчають обставини справ та збирають докази військових злочинів РФ, а ще отримують навички працювати в реальних умовах. На практичному занятті побувала і наша Анастасія Вільхова. Знайти свідків, розібратися у справі та подбати про власну безпеку. Злочини РФ змоделювали у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Так, за однією з легенд, російські військові затримали поліцейських під час патрулювання. Разом з ними під прицілом окупантів опинилися і двоє цивільних. Після катувань правоохоронців та селян розстріляли. Безпосередньо ми діяли як слідчого – це зафіксувати, організувати діяльність слідчо-оперативної групи, вибухотехніки здійснюють перевірку території на наявність вибухонебезпечних речовин. Я, як слідчий, безпосередньо документую, здійснюю огляд місця події. Мені в допомогу є оперативні працівники, які здійснюють пошук свідків, які можуть мати інформацію, що становить оперативний та слідчий інтерес у вказаному провадженні. Інспектор-криміналіст здійснює пошук та фіксацію речових доказів. На навчальному полігоні розстріляна машина, братська могила, макети тіл та місце страти. Досвід, який не отримати на лекціях, здобувають саме тут. Відпрацьовується організаційна частина огляду місця події, тактична складова задіюється, ну і відповідно вони вчаться складати процесуальні дії, які необхідно здійснити під час огляду місця події. Тобто метою кінцевою є отримання практичних навичок. Добрий день, рядовий поліціонер. Можна ваші документи, будь ласка? Добрий день, так, звичайно. Ще одна задача для кадетів – правильно перевірити документи та виявити диверсантів. На облаштованій локації блокпосту просто так машину не пропустять. Автівку перевіряють за всіма правилами. Задаємо уточнюючі питання на кшталт, звідки ви прямуєте, куди їдете, уточніть адресу вашого проживання, чи є заборонені речі. І уточнюємо, які речі. Якщо водій починає робити якісь підозрілі рухи, якось сіпатися, тремтіти, то ми вже більш детально перевіряємо автомобіль. Алгоритм перевірки документів, правильне спілкування та порядок дій. А ще робота в справжніх, майже польових умовах. У зв'язку з військовою агресією виникає необхідність несення служби поліцейських на блокпостах і фільтрації диверсійних груп, а також інших елементів, які загрожують національній безпеці. В більшій частині, як діяти в тій іншій чи іншій ситуації, де вони, в якій вони можуть опинитися. А у підвалі вишу облаштували інсталяцію катівні. Одна з навчальних легенд – 5 полонених утримували в напівтемному сирому приміщенні. На підлозі камери – криваві матраси, знаряддя тортур та макети тіл закатованих українців. На цій локації ми встановлюємо докази, які свідчать про катування на місці події. Потім, після цього, ми повинні зафіксувати це, склавши процесуальні документи. Ми встановили на місці локації мотузки, мабуть, свідчить про те, що людей зв'язували. Також тут є гільзи, також холодна зброя була виявлена. Є стільці і мотузки, можливо, їх прив'язували на стільці та били там палиця в крові, можливо, били палицею. Ці локації максимально було наближено до реальності. Ми користувалися при облаштуванні нашими порадами наших колег, які безпосередньо розслідували військові злочини, вчинені в Київській області. Це такі, як місто Ірпінь, місто Буча. Саме на наших заняттях з криміналістики головна мета курсантів – тактично, правильно проводити огляд місця події з метою правильної фіксації всіх доказів. Заняття розробляли разом із кадетами. Курс практики для третьокурсників. Здобуті навички майбутнім поліцейським допоможуть у службі й у мирному житті. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».